Засновника Facebook викликають в Житомирський суд. Джо Байден впав, да так, що може і не піднятись. Ну, а перевірка ковід-сертифікатів програла боротьбу холодильнику. Вітаю, друзі, з вами секретні матеріали. Я Євген Пінський. Почнемо з головної події світу. Можливий повномасштабний напад Росії на Україну. Провокація чи підготовка? Розвідка США попереджає про високу ймовірність російського військового вторгнення на територію України. І ці дані повністю збігаються з даними української розвідки, стверджує генерал Кирило Буданов, керівник головного управління розвідки Міноборони України. Більш того, в інтерв'ю профільному американському військовому виданню генерал заявив, що Росія готує масштабну військову операцію проти України на кінець січня, початок лютого 2022 року. Вони хочуть зробити ситуацію всередині країни дедалі більш небезпечною та тяжкою. І зробити так, щоб ми міняли владу. Якщо вони не зможуть цього зробити, то війська зроблять свою роботу. Проте спочатку, стверджує розвідник, Росія проведе психологічні операції, аби спровокувати протести для дестабілізації України. Хочу передати братям славянам привіт. Мені прислали гроші навіть з Росії. Низький вам поклон, що ви нас підтримуєте. За словами генерала, вторгнення може відбутись через кордон України з Білоруссю, а також висадку десанту на сході країни в Маріуполі та Одесі. Треба не виключати і акваторію, де росіяни теж будуть намагатися якраз таки атакувати Україну по Азовському напрямку і, можливо, навіть Одесу. Останнім часом керівництво Російської Федерації зробило цілу серію провокаційних заяв щодо України, ставлячи під сумнів територіальну цілісність та суверенітет України, а також намагаючись перекласти на Україну відповідальність за брак прогресу у мирному врегулюванні на Донбасі. Тем не менее, вот наши предупреждения последнего времени, они все-таки дают о себе знать и производят определенный эффект. Міжнародні експерти впевнені, США допомогли б стримувати будь-яке російське вторгнення за рахунок додаткової військової допомоги, економічного тиску та нових санкцій проти Російської Федерації. Ми продовжуємо закликати Росію діяти відповідально та бути більш прозорою. Ми уважно стежимо за ситуацією на кордоні з Україною. Наша підтримка суверенітету та територіальної цілісності України залишається незмінною. Проте експерти запевняють, це все не що інше, ніж шантаж Росії, країн ЄС та США для отримання сертифікації «Північного потоку-2». Цей сценарій, він наразі виглядає як торги, але насправді реальність такої атаки більш ніж можлива. Наразі близько 100 тисяч російських військовослужбовців перебувають поблизу українського кордону. Істерика нагнітається іскусственно. Обвиняють в якійсь необычній воєнній активності на нашій території ті, хто пригнали свої вооруженные силы из-за океана, то есть Соединенные Штаты Америки. Триває концентрація військових та техніки в анексованому Криму. Складні часи для Марка Цукерберга. Після навали судових слухань у США для нього наступив головний іспит. Його викликали на допит у суд Житомирської області. Але смішного в цьому мало, адже справа стосується честі та гідності мера міста Овруч. За образу в соцмережі подав до суду. Мер міста Овруч Житомирської області Іван Корут вже 2 роки судиться за своє добре ім'я. Ну, таку людину всі знають по Фейсбуку, але я, скажімо так, подробиць справи не знаю. Суд уважно розглянув матеріали справи і викликав співвідповідачем засновника Фейсбуку Марка Цукерберга. Залучити до участі в справі за позовом особа 1 до особи 3, третя особа – Овруцька міська рада Житомирської області про захист честі, гідності, ділової репутації, посадової особи, як співвідповідача власника сайту Facebook. До суду Корут пішов через, на його думку, неправдиву інформацію, яку поширював у Фейсбуці засновник однієї районної політичної організації Олексій Кравчук. Інформацію, яка не на жарт розгнівила Овруцького очільника, додали до матеріалів справи. Прокурора є кум, мер Овруча Корут, який також хоче віддати землю сумнівним баригам, але напевне вкупі з прокурором і особа 5 хочуть пилорамонову відгрохати і нищити далі тополі по селах.
Люди теж подейкують, що кардіологічну групу переробляє на психіатричну, щоб бути неосудним по справі незаконно порубаних тополь Великої Фосні, де фігурує понад 8 мільйонів шкоди, і справа доволі успішно розслідується під контролем великих дядьків, яких меру не переплюнути ніколи. Олексій Кравчук стверджує, що видаляти нічого, бо за 2018 рік нічого не писав. Моя точка зору, що він повний ідіот і з ганьбою відкликав свої 100 тисяч моральної шкоди. Подібних дописів не існує, які вони десь склепали, бо я на цього подонку відкрив ряд кримінальних справ і банально не даю йому нахабніти і красти. Іван Корот ситуацію не коментує і мовчки чекає наступного засідання. Можливо, буде і засновник Фейсбуку. Побачимо вже 2 грудня. Коли чиновники кажуть, що в них не вистачає на все грошей, не вірте. Їм не вистачає їх лише для того, щоб вкрасти. Адже на кожному етапі витрачання бюджетних копійчин їм треба хоч на чомусь заробити. Тому грошей завжди і мало. Секретні матеріали українського марнотратства. Викриваємо і показуємо свіжі державні контракти, як чиновники витрачають наші з вами гроші. Криворізьку школу номер 85 чекає масштабний ремонт. 98 мільйонів на капітальні роботи, а ще 27 мільйонів на оновлення стадіону. Зазираємо у кошторис робіт і переконуємося, що все найкраще дітям. Туалетний тримач придбано за 3052 гривні. Конкретно цю модель можна відшукати на 200 гривень дешевше. Однак в цілому такі товари продають за ціною у 10 менше. Плита підвісної стелі оцінена в 603 гривні за метр квадратний. Хоча аналогічні моделі продають по 84 гривні за штуку або ж 230 гривень за квадрат. Таким чином переплата за стелю у 2,5 рази. Клей для плит купують по 31 гривню за кіло. Однак мішок на 27 кілограм продається від 260 гривень, де ціна одного кіло близько 9 гривень. Отже, на колючі суміші переплата у 3 рази. Ціна кермогранітної плити школярам по 1130 гривень за метр квадратний. Хоча ринок пропонує такі ж моделі від 450 гривень. Майже 3 мільйони гривень минулого тижня пішло лікарям. Щоб точніше, 2,7 мільйони українському центру трансплант-координації на оновлення автопарку. Даний центр створювали для координації закладів охорони здоров'я, що здійснюють трансплантацію дорослим дітям. Ми відшукали контракт на придбання 3 повнопривідних Mitsubishi Outlander по 930 тисяч гривень за одиницю. Оновлять автопарк і в Полтавському облавтодорі. Згідно контракту, тут придбали Hyundai Tucson з панорамним дахом за 996 тисяч гривень. А от управління поліції охорони у Харківській області на одну машину витрачає 1,5 мільйона гривень. І ця машина вартує своїх грошей, бо йдеться про Toyota Land Cruiser Prado. Однак зверніть увагу, копи купують машину у лізинг і виплачуватимуть за неї частинами. Щоб не говорив закон та телевізор, голосують люди холодильником та шлунком. Яскравий приклад – червона зона карантину. Вона наче діє, а от обмеження в ній не завжди. Певні ресторани столиці відмовляються перевіряти ковід-документи, посилаючись на Конституцію. Тож на чиєму боці закон? Дивіться далі. Демарш від ресторанів. В Києві деякі ресторани ігнорують правила червоної зони карантину. Карантинними обмеженнями встановлено, що або заклад не працює, або в цьому закладі перебувають виключно вакциновані люди. Одразу після впровадження карантинних обмежень ми навідувались у гості один із ресторанів столиці. Тоді нас обслужили, не перевіривши ковід-документи. У мене на вході не перевірили ковід-сертифікат. А ми не маємо права перевіряти ці речі? Так, звичайно. А з 1 листопада про діють обмеження, ви знаєте? Які обмеження діють? Заклад харчування, правильно? Це місце вільних людей. Вон, читайте. Це заклад харчування, правильно? Це місце вільних людей. Тому тоді ми викликали поліцію.
Згодом відвідувачі іншого ресторану у себе в соцмережах публікують допис про таку ж ситуацію. За що я люблю нашу державу, то це за вічне. Ми ухвалили закон, але він ніфіга не працює. Заходжу, кладу речі біля столика, підходжу до каси робити замовлення. Роблю його та розумію, що ніхто ще не просив у мене сертифіката про вакцинацію. І якщо одні заклади дотримуються правил, то інші чхати на них хотіли, аргументуючи це певними законами. То хто ж правий? Секретні матеріали вирішили з'ясувати і поставили ці запитання юристу з понад 20-річним стажем. Деякі заклади пояснюють свою позицію 64-ї статтею Конституції України. Конституційні права і свободи людини і громадянина не можуть бути обмежені, крім випадків, передбачених Конституцією України. В умовах воєнного або надзвичайного стану можуть встановлюватися окремі обмеження прав і свобод із зазначенням строку дії цих обмежень. Але сьогоднішній день є закон про санепідеміологічний стан, який передає ці повноваження Кабінету міністрів. Звичайно, можна казати, що це доволі суперечливо, але тим не менш ці положення діють до того моменту, поки вони не будуть скасовані Конституційним судом. Тобто лише Конституційний суд може сказати, що цей закон є неконституційним, і поки до цього немає, то відповідно його повинні виконати. Інші заклади виправдовуються, мовляв, не мають права здійснювати перевірку, адже у сертифікатах міститься медична інформація. Національний сертифікат в дії, він не містить взагалі жодної інформації про медичні показники. Проте окремі ресторани ще й заявляли, що їхній персонал не уповноважені особи, і тому вони не мають права перевіряти особисті документи людини. Але і тут вони помиляються. Не мають права перевіряти, так само, як, наприклад, вони мають перевіряти вік особи, які продають алкоголь. Тож, як бачимо, як би ресторани не хотіли, а перевірку ковід-документів потрібно здійснювати, адже за обслуговування невакцинованих осіб передбачено покарання. Відповідно до статті 44.3 Кодексу про адміністративні правопорушення за порушення карантинних обмежень. Штраф накладається на посадову особу цього підприємства, і там штраф до 170 тисяч гривень. Тож клієнт, фіксуючи таку ситуацію, має повне право викликати поліцію і написати заяву на заклад. Президент США Джо Байден несподівано впав. Але не на підлогу або газон біля Білого дому. Він впав в очах американців, які на сьогодні дають йому найнижчий рейтинг підтримки. У лідера найпотужнішої країни світу стрімко падає рейтинг. Рейтинг Байдена знизився до рекордного. Складний період для адміністрації Байдена почався влітку і досі не завершився. Спочатку інаугурації Байдена, да, вона однозначно, в принципі, йшла на спад. Рейтинг Байдена впав до дуже низьких показників. На сьогодні цифра 42%. Цієї осені падав до критичної відмітки – 38%. Це падіння стало найпотужнішим серед усіх лідерів США з часів Другої світової. І це лише за перші 9 місяців на посаді голови держави. Можливо, це було очікувано, знову ж таки, з огляду і на різні виклики, да, у як внутрішній політиці, так і у зовнішній. На початку президентського терміну йому довіряли 56% американців. Сьогодні – на 11% менше. Якщо порівняти довіру американців до інших лідерів країни, то можна побачити, що, наприклад, у Барака Обами він був 44%. Рейтинг падав також стрімко у Трампа, але, знову ж таки, питання в тому, що він, так само, як і у Байдена, не падав так стрімко серед прихильників, власне, тієї ж партії, яку він і представляв. У Джона Кеннеді він, навпаки, виріс на 2,5%. У Джорджа Буша старшого на 12%. Експерт запевняє, що Байден ще може сподіватися на краще. Для нього це не такий вже критичний варіант. Його рейтинг серед прихильників Демократичної партії, він де-факто залишився на тому ж самому рівні, що й був. Його антирейтинг серед республіканців або серед незалежних виборців, він є найвищим. Проте Байден не засмутився. Іншими президентами це траплялося, але я не тому обирався, не для того, щоб визначати, як я працюю за опитуваннями. Я обирався, щоб бути впевненим, що зможу виконати громадянам США те, що обіцяв. Американці ж проти того, аби Байден знову йшов на вибори. 5% незалежних оцінюють діяльність Байдена дуже негативно. Американський інститут громадської думки пояснює, що спад рейтингу американського лідера Джо Байдена пов'язан безпосередньо з протидією коронавірусу. За перші 100 днів Байден виконав свою обіцянку щодо вакцинації, на 92-й день
було вакциновано вже 100 мільйонів американців, у відсотковому співвідношенні до загальної кількості населення це не так багато насправді. На сьогодні вакциновано менше 60%. А також на рейтинг вплинули виведення військ США з Афганістану та проблеми в американській економіці в цілому. Не таке швидке економічне зростання, і от на тому тижні було оприлюднено дані про те, що найвища інфляція за останні десятиліття. За президентства Трампа бензин коштував дешевше, ліки дешевше. Окрім цих проблем, є партійна політична боротьба. Причому як з опонентами, так і серед своїх. Усередині його власної демократичної партії. З вами були секретні матеріали. До зустрічі на 2+2. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.